Храми завжди зводилися у особливих місцях, де відбувалися святі об'явлення. І новий храм Святого Юрія мешканці села звели поряд із стареньким храмом у тій місцині, де відбулося з'явлення Богоматері. До сьогоднішнього дня готувалися особливо. На освячення храму і проведення першої літургії приїхав митрополит Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин. Його зустрічали святковим короваєм. Закладини храму розпочалися у травні 2013 року, і ось уже нині він, наче хмарина, підіймається із землі до небес. По-перше, освячений храм сьогодні, цей храм у моєму рідному селі. І дякуючи громаді села, дякуючи перш за все Господу Богу, за 2 роки така маленька громада, 236 чоловік, зуміла збудувати храм. Але не був збудований храм, якби не було добрих людей, людей доброї волі. Ви сьогодні чули, скільки багато людей нагороджені грамоти нашого владики митрополита. То це всі ті люди, які своїми жертвами, хто більшими, хто меншими, збудували оцей храм. Твоєму навіки вічні восхваля тебе, щасливі чоловік, що свою охорону тобі має. Усі, хто долучився до зведення цього духовного місця, і архітектори, і будівничі, і меценати були урочисто нагороджені грамотами. Серед поважних гостей – народний артист України Павло Дворський. Я щиро вітаю всю Галицьку громаду. Бажаю, щоб цей храм стояв віки, щоб по всій Україні будувалися церкви, щоб наші діти, наші внуки мали де сказати слово Боже для Бога, для за рідну Україну, за рідну землю. І, мабуть, повний голос хочеться заспівати. Збудуймо храм, духовний храм, щоб жили діти і онуки. Збудуймо храм, щоб разом нам діти до злагоди і злуки. Збудуймо храм, високий храм, під мирним небом України. Збудуймо храм, щоб жити нам в одній згуртованій родині. Збудуймо храм. Надвечір свята у Бишеві продовжилося народним віче та концертом. Любов Галько, Ігор Гусак, Андрій Васьків. Новини телеканал «Раї».